В ООН оприлюднили доповідь щодо ситуації в Афганістані, яка склалася після того, як владу там захопив Талібан. За словами голови місії ООН в Афганістані Дебори Лайонс, зараз відгалудження угрупування «Ісламська держава» під назвою Вілаят Хорасан розширило свій вплив і є майже в усіх 34 провінціях країни. Лайонс повідомила Раді безпеки ООН, що Талібан протистоїть Вілаяту Хорасан шляхом позасудових тюремних ув'язнень та страт ймовірних бойовиків угрупування. Це питання заслуговує на більшу увагу міжнародної спільноти. Її заява пролунала після теракту у шиїтському районі Кабула. Там розірвалися 2 вибухівки. Щонайменше 1 людина загинула, 6 поранено. Відповідальність за це взяв на себе Вілаят Хорасан. За словами Лайонс, Талібан не може спинити розростання руху. Якщо минулого року він вчинив 60 нападів, то цьогоріч уже понад 330. Раніше вони були тільки в кількох провінціях і столиці. Тепер Вілаят Хорасан з'явився майже в усіх провінціях і швидко активізувався. Водночас Талібан намагається створити чинний уряд, однак після захоплення у серпні цього року влади угрупування й далі переслідує своїх опонентів та порушує права жінок і дівчат. Як каже Лайонс, місія ООН регулярно отримує перевірені повідомлення про обшуки будинків та позасудові страти колишніх співробітників Служби безпеки та посадових осіб. Вона вкотре попередила про гуманітарну катастрофу, яка може посилитися в Афганістані взимку через крах економіки та посуху.